Пане Дем'яне, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Добрий. У нас сьогодні маємо ситуацію, коли відтермінували взяття на облік жінок до 1 жовтня 2023, тобто наступного року. Що це означає? На теперішній час немає необхідності бігти до військкоматів та становитися на облік, тому що міністр оборони все ж таки підписав наказ, яким відтермінував необхідність жінкам становитися на обов'язковий облік. Я хочу повідомити про те, що це необхідність в зв'язку з тим, що закон про військовий обов'язок та військову службу говорив про те, що всі жінки зобов'язані були звернутися до військкоматів та стати на облік. Однак у зв'язку з тим, що Міністерство оборони має зауваження до цього закону, а саме те, що змінити поняття з обов'язковості на добровільність, окрім того, зменшити кількість спеціальностей та професій, які визначені у наказі, а саме кількість професій, які жінки повинні звертатися до та становитися на облік. Міністерство оборони вважає, що цю кількість необхідно зменшити, а тому був наданий Верховній Раді ще один рік для того, щоб вони все ж таки внесли зміни до цього закону та внесли ці поняття та зауваження, на які посилається Міністерство оборони. Тобто з 1 жовтня 2023 року жінки зобов'язані будуть, чи це добровільно, чи це ось тут ще це питання регулюється? Це питання буде вирішувати Верховна Рада, коли вони все таки приймуть до уваги всі ті зауваження Міністерства оборони, а саме змінити поняття з обов'язковості на добровільності. Тому це ми будемо знати лише у 2023 році. Чи є власна різниця між поняттями військовий облік і мобілізація, що стосується жінок? Мобілізація – це комплекс заходів, направлених на те, щоб держава, національна економіка, підприємства, установи, організації, Збройні сили України були переведені більш планомірно до роботи держави під час військового стану. Для того, щоб це відбулося, необхідно громадяни, які перебувають на військовому обліку. От якраз військовий облік – це є облік військовозобов'язаних та резервістів, які планомірно повинні комплектувати Збройні сили України. І після цього головнокомандуючий і Міністерство оборони буде визначати, кого саме буде необхідно мобілізувати. І вказана мобілізація буде проводити за рахунок тих осіб, які перебувають на обліку. Чи всі жінки муситимуть стати, власне, на облік? І що передбачено? Жінки лише визначеної категорії повинні стати на військовий облік. Я говорю про те, що діє на теперішній час, власне, згідно закону про військовий обов'язок та військову службу. На теперішній час обов'язково повинні стати на облік жінки, яким виповнилось від 18 до 60 років, немає медичних противопоказань, та які відносяться до професій та спеціальностей, визначених у наказі від 11.10.2021 року, наказ номер 313. Там є перелік професій та спеціальностей для жінок, які повинні звернутися до військкомату та стати на облік. Це, власне, те, що діє зараз і те, що буде переглядатися вже в наступному році? Так, я також хочу звернути увагу, що на теперішній час мобілізовані лише жінки, які добровільно пішли під мобілізацію та підписали, уклали контракт з державою та перебувають на війні лише добровільно. І ми сподіваємося, що Верховна Рада вказане добровільність зазначить у законі. Жінки, які приходять до військкомату, вони повинні мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, фотокартку, мати при собі документ, який посвідчує її професію або спеціальність. Тому це може бути диплом, як і інший документ, який підтверджує освіту, може бути документ, який підтверджує професію. Це трудова книжка, копія, свідоцтво про право на заняття підприємницькою діяльністю. Вказане свідоцтво також необхідно принести до військкомату. Окрім того, я зверну увагу на той факт, що жінка, якщо перебуває в шлюбі, вона також повинна перенести документ підтверджуючий, а також документ, якщо у неї є дитина. Будуть, власне, ставати на облік жінки від 18 до 60 років. Як щодо студентів? Становиться на облік лише ті, які мають професію або спеціальність. Студентки, які навчаються, не мають відповідного диплому або документу, який підтверджує освіту, тому вони не мають спеціальності або професії і не повинні бути звертатися до військкомату та становитися на облік. Треба буде ставати на облік, наприклад, за дипломом чи за професією, оскільки бувають випадки, коли диплом за одним фахом, а людина працює зовсім за іншим. Закон говорить про те, що якщо ти підпадаєш, маєш спеціальність або професію, ти повинен звернутися до військкомату.
Якщо з 1 жовтня запрацює, власне, закон про те, що жінки або повинні стати на облік, або добровільно прийти до військкоматів, звернутися, тут розглядається можливість про те, що таких жінок будуть відправляти на передову? Закон визначає рівність між чоловіком та жінкою. Однак для того, щоб відправити жінку на передову, вона буде проходити відповідне навчання. Після проходження навчання головнокомандуючий визначить рівень навчання, а також ту мету, з якою жінка буде направлена на передову. Найпоширеніше, скажімо, питання, які зараз виникають, це про обмеження виїзду за кордон і, власне, обмеження просування для таких жінок з 1 жовтня 2023 року. Я можу сказати лише те, що закон говорить про те, що військово зобов'язані, які перебувають на обліку під час військового стану або особливого стану, не мають права покидати територію України без погодження з військоматом. Вони, як і чоловіки, так і жінки, мають рівні в цьому плані обов'язки та повинні залишатися на території України та не зможуть покидати територію України. Це діє на теперішній час, що буде у 23-му році та будуть які прийняті зміни, я не знаю. Однак, якщо зміни за вказаним моментом не будуть прийняті, то жінкам не буде дозволено покидати територію України. А ось пересування по країні можливе? Взагалі-то діє така ж сама норма, як і для чоловіка. Жінка буде повідомляти військкомат про те, що вона буде переміщатися. Вона прибуває до того місця мешкання, де вона мешкає. Вона звертається до того військкомата, де вона проживає, та стає на облік, як і чоловіки. Пане Дем'яне, а якщо розглядаємо ситуацію, коли з наступного 2023 року вступить закон в силу чи про добровільне, чи про обов'язкове, коли жінка має стати на облік, а такі жінки, наприклад, будуть знаходитися за кордоном, що їм робити? На теперішній час багато жінок, що виїхали за кордон, в зв'язку з тим, що в зв'язку з російською агресією, вони перебувають за кордоном, вони там живуть за кордоном, вони там працюють, у них є діти, однак вони підпадають під дію цього закону та наказу. Вони повинні звернутися до консульства та пройти всю цю процедуру, однак у консульстві. Тобто їм не треба буде терміново повертатися до України, наприклад? Все можна зробити буде там безпосередньо. Пане Дем'яне, я вам дякую за розмову. Віримо в Збройні Сили України. Віримо. І будемо слідкувати за змінами. Так. Дякую.